Хмельничанка Ніна Тарасюк прийшла до сімейної лікарки отримати електронний рецепт за програмою «Доступні ліки на препарати від гіпертонії». Гіпертоніки, високий тиск маю. Сімейна лікарка Анна Суботіна розповідає, до переліку доступних ліків належать препарати, які виписують пацієнтам із хронічними хворобами. Це близько 500 засобів. Механізм дуже простий. Пацієнт приходить до лікаря на прийом, попередньо записавшися на прийом через реєстратуру або через кол-центр. Лікар проводить огляд пацієнта. І в епізоді додає взаємодію, при додачі взаємодії виписує доступні ліки. Чого для пацієнта це зручно? Тому що він може не приходити, зателефонувавши попередньо лікарю, що йому треба виписати ліки. Він заздалегідь знає, що в нього закінчуються ліки. Номер електронного рецепту, каже сімейна лікарка, пацієнт може отримати повідомленням на телефон або ж в роздруківці. В аптеці, де діє програма «Доступні ліки», пацієнт може придбати їх безкоштовно або з доплатою. Чи доведеться доплачувати, залежить від виробника, розповідає завідувачка однієї з аптек Хмельницького Ілона Точинська. В електронному рецепті зазначено міжнародна непатентована назва препарату, але виробників може бути декілька. Це є наказ, встановлений НСЗУ, перелік цих препаратів. І там є, чи він є безкоштовний, чи він є з частковою доплатою. На Хмельниччині 722 аптеки є учасницями програми «Доступні ліки», розповіла на прес-сніданку з регіональними медіа голова Національної служби здоров'я України Наталія Гусак. За її словами, в цьому році служба профінансувала їх на 75,5 мільйонів гривень. Однак, якщо жителі міст та селищ Хмельниччини отримали ліки за рецептом майже в повному обсязі, то з сільської місцевості лише 23% пацієнтів змогли погасити електронні рецепти, виписані лікарями. Це 25 тисяч рецептів зі 125. Вони для себе обирають, чи витрачатися на автобус і поїхати в місто, отримати ліки безоплатно, чи залишитися без безоплатних ліків. А ліки ці, це здебільшого це про якість їхнього життя. Це про профілактику захворювань, тому що це ліки, наприклад, від серцево-судинних захворювань. Це ми будемо говорити з головами громад. Якщо ніхто не організує, немає родичів близько, так, чи немає соціального працівника, чи просто на людину байдуже в місцевій ладі, саме в тій громаді, то безумовно, що людина не отримає такі ліки. За її словами, цього року до списку доступних ліків внесли знеболювальні для паліативних хворих та тест смужки для діабетиків. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.